Відтепер поліцейські матимуть змогу ідентифікувати тіло загиблого усього за півтори години та швидко встановлювати ДНК-профіль підозрюваного у злочині за допомогою нового обладнання для ДНК-експертизи. Як використовуватимуть новітню систему аналізу генетичного профілю на Сумщині, дізнавалася наша Олександра Дорда. Директор Державного наукового дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України Сергій Кримчук показує автоматизовану систему для встановлення генетичного профілю Rapid Hit ID. Він каже, що цей прилад – необхідність для прикордонних територій, які щодня працюють з наслідками збройної агресії РФ. Насамперед, метою встановлення такого приладу і організації роботи сьогодні є те, що він буде працювати під час війни. Сьогодні ваш регіон є прикордонним, поліфронтовим регіоном, і за допомогою цього приладу ми зможемо дуже швидко ідентифікувати, на превеликий жаль, тіла наших загиблих воїнів. За допомогою цієї системи фахівці можуть не лише швидко встановити ДНК-профіль особи, а й дослідити зразки клітин слизової оболонки ротової порожнини та порівняти їх з попередньо встановленим профілем сліду. І найбільшою особливістю є те, що ця система, вона поєднана з центральною базою даних, де профілі, які встановлені за допомогою цього прилада, автоматично потрапляють до у майбутньому це буде електронний реєстр геномної інформації. Раніше, задля того, щоб зробити ДНК-експертизу, працівникам поліції доводилось їхати в інші міста. Втім, тепер, завдяки новому приладу, вони швидше знаходитимуть та притягуватимуть до відповідальності злочинців, каже очільник головного управління Національної поліції у Сумській області Сергій Чиж. Для мене, для слідчих поліції Сумщини, дуже важливо, що у нас, у науковому дослідному інституті, є даний апарат, тому що щомісяця слідчі поліції, взагалі поліцейські, розкривають і розслідують всі злочини, які вчиняються відносно особи, майнові злочини. І доказовою базою в матеріалах кримінального провадження саме є експертизи, які проводить науково-дослідний інститут. Експертно-криміналістичний центр забезпечив таким обладнанням усі регіональні центри України. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».